одному містечку під назвою Звіряткіно живе заяча родина. Заєць тато, зайчиха мати і двоє маленьких зайченят – зай і зайка. Зайченята непосидючі й допитливі, ну зовсім як ти. Вони дуже люблять маму й татка, тільки не завжди їх слухаються. Через це з малюками часто трапляються різні історії, особливо із заєм. Ось і зараз він, напевно, щось задумав. Ну, ми швидше слухати далі, щоб дізнатися, що саме. Хто краще літає? Зай сидів на шафі. Сьогодні вони з зайкою грали в орлів. Увесь ранок потай від мами зайченята майстрували паперові крила. Точнісінько, як у птахів. Чому матуся не мала знати про крила? Тому що вона ні за що не дозволила зайченятам літати. Вона швидше б за все сказала, що зайці не літають і що залізати на високу шафу небезпечно. І взагалі заборонила б дітям бути орлами. Тому малюки дочекалися, коли матуся ненадовго піде до сусідки пані Білки, а потім почали облаштовувати орлине гніздо просто на шафі та чіпляти крила. Нарешті все було готове для першого польоту. Зай розпрямив крила, прив'язані до лапок стрічками. Та тільки-но він зібрався стрибнути з шафи, як задзвонив телефон. Зайка підняла слухавку. Телефонувала мама. «Зайка, як там у вас?» «Усе гаразд, матусю», – відповіла зайка. «Я зараз у тітки Білочки. Її білчення стриб у лікарні. Треба буде обов'язково навідатись до нього». «А що сталося?» Вони з білченятами грали в саниць. Стриб заліз на найвище дерево, упав і зламав лапку. Тепер він довго не зможе бігати і стрибати. Зайка розповіла братові цю невеселу новину. А потім попросила. «Зою, да ну їх цих орлів. Думаю, краще в їжачків пограємо. Облаштуємо собі нірку під столом і нанесемо туди яблук». Зай почухав лапкою за вушком і почав злізати з шафи, обережно ставлячи лапки на підставлені стільці. «Ну, гаразд. Я не хочу, як стриб, лежати в лікарні, коли на вулиці так яскраво світить сонечко. Але, знаєш, зайко, напевно річ у тому, що білченята грали в синиць. А ось орли – то інша справа. Вони набагато краще літають». «Як ти думаєш, якби білченя стриб грав не в синиць, а в орлів, зумів би він полетіти як птах? Чим небезпечна висота? Подумай!» Струм з люка. У оселі зайців були електричні розетки. У розетках жив струм. Хто такий цей струм? Ні зайка, ні зай не знали. Ніколи його не бачили. Але тато і мама часто казали зайченятам: «Не чіпайте розетку, там струм», або ж таке: «Не засовуйте нічого в розетку, а то струм ударить». «То й що? Який там струм? Я з ним однією лівою лапою впораюся. Нехай тільки спробує вилізти з розетки», – похвалявся зай. А зайка заперечувала: «Не треба ні з ким битися, струм хороший, коли б не він, у нас в хатинці не було б світла, не працювали б телевізор і комп'ютер. Матуся не б могла нам готувати морквяний коктейль на сніданок». Якось зай пускав у ванні паперові кораблики. Зайченя щосили надувало щоки, щоб зробити вітер. Тут йому спало на думку: «Можна ж увімкнути вентилятор. Оце вітер вийде, справжній». Зай метнувся за вентилятором і поставив його на поличку у ванні. Потім схопив мокрою лапкою вилку від вентилятора та сунув її в розетку. Раптом зай відчув сильний біль у лапці. Його всього затрусило. «Ой-ой-ой!» – закричав зай і вибіг з ванною. «Що сталося?» – на крик прибігла матуся. «Це все злий струм! Він мене вдарив!» Матуся сіла, посадила переляканого зая на коліна, пригорнула, поцілувала лапку, а потім сказала: «Струм має свої правила. Якщо їх дотримуватися, він не вирадуватиме, а допомагатиме,
Якщо тобі треба вставити вилку в розетку або витягнути її, а лапки мокрі, витри їх насухо. Струм не любить воду. Я знаю, схлипнув зай. Краще струм не кривдити, а то він от який злюка. Що у тебе вдома вмикається в розетку? Для чого потрібні ці прилади? Розкажи, Заю, як правильно поводитися з електроприладами? Небезпечне варення. Одного ранку Зай і Зайка пили на кухні чай. Перед ними стояла майже порожня банка варення. Зайка зачерпнула ложкою залишки смакоти з банки і зітхнула. Як смачно було! Ще варення хочеться. Зараз принесу, крикнув Зай і схопився з табуретки. Я знаю, де ще варення є. Через хвилину зайченя повернулося на кухню з великим яскравим флаконом. Що це? Запитала зайка і повела носиком. Пахне смачно. Варення, з упевністю сказав Зай. Абрикосовий, мабуть. А де ти його взяв? Матуся казала, що варення більше нема. У ванні стояла. Напевно, вона випадково його туди поставила і забула. Зай взяв пляшку і налив у блюдце густу жовту рідину. Він уже було хотів зачерпнути варення ложкою, як раптом у віконце залетіла величезна, смугаста, страшнюща оса. «Ой, оса!» – запищали зайченята і кинулися геть з кухні. Смугаста розбійниця пригрозила зайченятам у слід. «Ось я вам! А що це тут у нас?» «О, варення!» Оса опустила хоботок у тарілку і почала жадібно їсти. Коли за годину зайченята знову зазирнула на кухню, оса лежала на столі, трималася всіма шістьма лапками за живіт і стогнала. Ой-ой-ой, мій животик, він так сильно болить! Виявилося, що у флаконі було зовсім не варення, а рідина для прання. Вона приємно пахла, щоб випрана білизна теж була ароматною. Добре, що матуся зайчиха вчасно прийшла додому. Разом з Займ і Зайкою вона віднесла осу до лікаря пана Дятла. І він вилікував її хворий живіт. Відтоді зайченята зрозуміли. Не можна нічого пробувати на смак з незнайомих баночок і пляшок, навіть якщо воно смачно пахне. Там може бути отруйна рідина, від якої дуже сильно заболить живіт. Попроси матусю показати тобі пляшечки і баночки з різними миючими засобами. Нехай матуся розкаже, для чого вони потрібні. Як Зай і Зайка досліди проводили. Малим зайченятам подарували книгу «Досліди та експерименти». Зайченята читали, розглядали малюнки і дуже хотіли якомога швидше провести якийсь цікавий дослід. Тато сказав їм так. Діти, це дуже корисна і цікава книга, але багато дослідів з неї можна проводити тільки разом з дорослими. Ну, ми займемося цим сьогодні увечері. Але нетерплячий Зай раз у раз хапався за книгу. Оце так дослід! Вийде справжній вулкан! А ось тут потрібні сірники. Нічого собі! Чирк і маленький вогник! Ну, ми зробимо це зараз! Але зайка рішуче відмовлялася. Ні, Заю, тато заборонив нам чіпати сірники. Ось батьки повернуться, і тоді робитиме досліди разом із ними. Ну, Зайко, ми обережненько, лише один дослід. Звісно, сестричці теж дуже кортіло скоріше почати експериментувати. І вона погодилася. Зай схопив книгу і скоріш помчав на кухню. Він поклав книгу на стіл і взяв сірники. Заю, попросила зайка. Давай зробимо якийсь інший дослід, без сірників. Я боюся. Боягузка! Ось я нічого не боюся. Хвилькувато вигукнув зай і черкнув сірником по коробці. Сірник спалахнув, і по ньому швидко-швидко побіг вогник. Секунду зай дивився на сірник, а потім перелякано пискнув.
Сірник випав із лапок просто на сторінку розкритої книги. Папір миттєво спалахнув. «Ой-ой-ой!» – заверещав зай. «Пожежа! Пожежа!» Добре, що зайка не розгубилася. Вона побігла в кімнату, принесла ковдру і накрила нею палаючу книгу. Вогонь швидко згас. Проте книжка була абсолютно зіпсована. «Ох, я так злякався!» – зізнався зай. «Звідки ти дізналася, що вогонь треба накрити?» «Я прочитала про це в книзі», – відповіла зайка, і сумно подивилася на почернілі сторінки. «Там на початку є розділ, як робити досліди безпечно. Ось якби ти, зайо, цей розділ прочитав, ти б знав, що з сірниками слід поводитися дуже обережно. А якщо б раптом почалася пожежа, то вогонь необхідно накрити ковдрою. Вогню для горіння обов'язково потрібне повітря. А якщо його бракує, вогонь швидко згасне». «Так», – зай почухав лапкою потилицю. «Коли нам наступного разу подарують книгу про досліди, я почну її читати не зсередини, а й з самого початку». «Як ти думаєш, що сказали зайченятам батьки, коли повернулися додому? А ти вмієш правильно поводитися з сірниками?» Стук-стук-стук. Одного дня зай і зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте». «А якщо це буде дядько Борсук?» – запитав зай. «Нічого, він зайде пізніше». «А якщо тітка Білка?» – запитала зайка. «Нікому не відчиняти – це означає нікому», – суворо сказала мати. Мати пішла, а зай і зайка взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Зай схопився з місця. «Матуся наказала до дверей не підходити», – нагадала йому зайка. Але неслухняний зай був уже біля дверей. «Хто там?» «Це листоноший кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали». «Ось бачиш, це листоноша! Це наші дитячі журнали!» – зрадів зай і вже хотів було відчинити двері, але зайка його зупинила. «Раптом це не листоноша. Раптом це сірий вовк, який тільки вдає себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж сказала, нікому не відчиняти». «Про вовка я якось не подумав», – зізнався зай. «Гаразд, обійдемося поки що без журналів». Зайченята відійшли від дверей і знову сіли малювати. Скоро прийшла матуся, вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала: «У двері ніхто настукав? А то я зустріла міліціонера-ведмедя, він сказав, що знову сірий вовк у нашому місті з'явився. Як би біди не сталося?» «Матусю», – відповіла зайка, – «не хвилюйся, ми знаємо, як поводитися, якщо дорослих немає вдома». «Молодці», – відповіла мама. А зай чомусь почервонів. Ти не знаєш чому? Розкажи, що ти робитимеш, якщо у двері подзвонять, а дорослих не буде вдома? Як зай лікувався? Одного дня зай захворів. Він не послухався матусі і не взув на прогулянку гумові чоботи. На вулиці щойно пройшов дощ. Усі звірята бігали по калюжах у гумових чобітках, а зай – у звичайних червичках. В усіх малюків лапки залишилися сухими, а в зая промокли і замерзли. Увечері зайченя почало чхати і кашляти. У нього піднялася температура. Матуся викликала лікаря дятла, той оглянув зая та призначив лікування. «Треба лежати в ліжку і приймати пігулки по одній вранці та увечері. Протягом 5 днів. І все мене». Але зайу було нудно лежати в ліжечку аж 5 днів. Тим більше, що зайка вердувала. І щоразу, повертаючись додому з прогулянки, дражнила брата. «Мені можна гуляти, а тобі – ні. Я з батьками піду в кіно, а ти – ні». І показувала зайу язика. І ось що зай придумав.
Навіщо пити пігулки 5 днів? Якщо випити їх усіх одразу, то миттю одужаєш. Зай усівся на ліжку, узяв баночку з пігулками і висипав їх усі на долоньку. У цей час в кімнату влетіла пані Оса, та сама, яка переплутала рідину для прання з варенням. Відтоді вона подобрішала і більше не лякала зайченят. «Що це ти робиш?» – запитала Оса в зая. «Зараз вип'ю всі пігулки і одразу одужаю». «Ти не одужаєш, а потрапиш у лікарню», – розсудливо сказала пані Оса. «Я тепер працюю в лікаря пана Дятла і знаю, що з ліками жартувати не можна. Щоб одужати, треба зовсім трохи ліків, рівно стільки, скільки призначив лікар. А якщо випити пігулок одразу надто багато, можна захворіти ще більше». «А ти правду кажеш?» – засумнівалося зайченя, але про всяк випадок сипала пігулки назад у баночку. «До нас у лікарню нещодавно слонення привезли. Воно хотіло скоріш нежить вилікувати, щоб піти з друзями у кіно. Цілу баночку ліків собі в хобот вилило, а треба було приймати всього по 2 крапельки. Ще трохи, і довелося б йому хобот відрізати». Віторій Зайно завжди запам'ятав, що ліки – не іграшки, і намагається не хворіти. А якщо раптом захворіє, то уважно слухає лікаря і робить усе так, як він каже. Як ти гадаєш, якщо з'їсти одразу багато-багато вітамінів, можна стати найсильнішим і найздоровішим?